Поліція Мексики розшукує зниклу мешканку Донецька Марину Буракову. Жінці 26. Як виявилося, вона подорожувала по країні разом зі своїм чоловіком, про вбивство якого надзвичайні новини вже повідомляли. Тіло Олександра Батичка знайшли у орендованій машині. У чоловіка була при собі велика сума грошей, яка зникла. Де зараз його жінка, також невідомо. Родичі припускають, що грабіжники не стали її вбивати, а забрали у рабство. У цьому будинку на першому поверсі жила подружня пара Олександр Батичко та Марина Буракова, ті самі, які потрапили в біду у Мексиці. Тіло чоловіка знайшли минулого тижня, його зарізали та пограбували. Жінку й досі шукають. За словами сусідів, вони бачили подружжя дуже рідко. Молоді люди часто подорожували. В останню мандрівку вирушили наприкінці серпня минулого року. Вони виїжджали то на север, то в Азію. Тобто сусіди вже привикли до того, що вони рідко бувають вдома, все время в путешествиях, в роз'їздах. Они, ну, мало здесь находились, в основном путешествовали. Вот и можно сказать об этой семье молодой, что они, ну, жили довольно, ну, тихо, спокойно. Вот. Никаких проблем не было у них. Мама Сашина в Америке на заработках, жил он с отцом, вот, но отец умер весной. За словами друзів сімейної пари у Мексику, молоді люди поїхали випадково. Спочатку вони подорожували по Китаю, а вже звідти полетіли в Південну Америку. Тут, на пірамідах Майя, вони хотіли зустріти кінець світу. Вони поїхали туди, кінець світу. Там, наскільки я знаю, був фестиваль. От, збирались около 20 тисяч чоловік на цей фестиваль, на пірамідах на самих. І вони поїхали туди з ціллю зустріти кінець світу. Ну, вони були ризиковані люди, да, але не до такої степені, щоб прям, как бы, ну, грань была, в общем, определенная. И как бы они были довольно коммуникабельны, общительные, то есть они могли входить хорошо с людьми, ну, общий контакт находить с людьми. За 5 років спільного життя молоді люди об'їхали майже півсвіту. Були у Китаї, Лаосі, Непалі, Казахстані, Індії, Афганістані та Пакистані. В Индии, например, опасно тем, что очень бедные люди и очень много туристов. Они привыкли смотреть на туриста, как на мешок с деньгами. Поэтому могут обокрасть, обдурить. В Таиланде нас обокрали в отеле в первый день, как только мы прилетели в Таиланд. Это Таиланд очень безопасная страна. Сели у нас на кормил, позвал своих друзей посмотреть на гостей. И мы сидели, он попробовал с нами общаться. Я показал на себя и сказал «студент». Он показал на себя и сказал «талибан». Мати зниклої Марини Буракової вірить, що її єдина дитина жива. На думку жінки, дочку вже вивезли з Мексики та продали у рабство в одну з країн Південної Америки. А українська влада, на думку матері, не робить нічого, аби знайти та визволити свою громадянку. Навіть заяву у міліцію про зникнення людини, каже жінка, в неї не хотіли приймати. Мені сказали в міліції, а зачем ви к нам прийшли? Ми от напишемо це заявлення, положимо здесь от на столі і буде воно там лежати. Мы этими делами не занимаемся. Я верю, я молюсь Богу, люди молятся Богу. И мы верим, что она найдется, и Бог ее приведет домой. Я вот стою в вере, а больше мне делать нечего. Заявление мамы внесено в единый реестр досудебных расследований. В настоящее время проводятся следственно-розыскные мероприятия, направленные на установление местонахождения пропавшей девушки.